На повесняному тепле сонце покликало на вулицю межевців та гостей курорту. Біля ресторанчиків та кав'ярень відкрилися літні майданчики. Дідусі та бабусі за скляночкою кави спостерігають за тим, що відбувається навколо. Молоде покоління спілкується за келихом вина, а діти... Втім, діти завжди діти, і зараз для них головне – це ігри, пустощі і цукерки. Напевне, кожному, хто вперше відвідує Межев, місцеві жителі розкажуть про Ремі Костав, найкращого майстра-кондитера Франції. Він відродив виробництво традиційних межевських цукерок «Глянсон де Межев». А ще у Ремі Коста є пекарня, де виробляються французькі булки. Після того, як приготування тіста закінчено, пекар починає своє дійство. З його рухами будь-яка хазяйка спостерігала б із заздрістю. Коли пекар зробить достатню кількість, аби заповнити контейнер, заготовки вміщуються у холодильник, а потім через деякий час у піч. Одну за одною він розташовує булки на великому колі, що крутиться у печі. Ще кілька хвилин і все готово. Пекар задоволений, адже його робота вдалась на славу. Це він нам і демонструє, розрізавши булку навпіл. І, напевно, річ тут не лише у майстерності, адже свою роботу треба ще і любити, і кожного разу вкладати в неї шматочок своєї душі. Усе, що б ти не робив, чи то випікав хліб, чи приймав гостей у своєму готелі, чи катався на лижах.